Всім добрий день. Сьогодні я виїхав своїм плужком кропити пшеницю. Хочу вам показати, що я з нього зробив. Який прицеп до нього маю. Ось так я його робив сцепочку. Друге на плужок підгортати, плівочувати. Ось такий я прицеп робив до нього з тормозами, їжівськими колесами. Ось мій мотор. І пульверизатор Форте любимий, вже 5 років відслужив, але вже починає моторчик дергатися. Треба буде його подивитися, що йому бракує. Ось. Дуже хороша штука, економна, маленька. Ось як я виконав понижаючу, тому що за швидкість було все рівно завелика. Я задню зірку яузьку ставив, на їжівську надівав. Двигун Альфа. 50 кубів, але поршень відсотки стоїть. Циліндр підточений чуть-чуть, щоб все зійшлося. Ось так наразі.